Олег Ляшко, Радикальна партія. Хочу подякувати колезі Максиму Бурбаку за важливий законопроект щодо підтримки дітей, учасників бойових дій під час вступу до професійно-технічних закладів освіти і вищої освіти. Пане Максиме, але є одна проблема. Через політику уряду в Україні вже майже не залишилось закладів ПТУ, тому що немає державного фінансування професійно-технічної освіти, перевели його на місцевий бюджет. Місцевий бюджет, як ми розуміємо, для місцевих бюджетів головне – це двори, каналізація, під'їзди і таке інше. Політика, державна політика в професійно-технічній освіті має бути. На жаль, її немає. Через відсутність цієї політики ми маємо величезну проблему з дефіцитом висококваліфікованих робочих кадрів. Тому що понад 2 мільйони заробітчан у Польщі, бо там у кілька разів більша зарплата, у інших країнах Європи. І сьогодні, коли нам влада розказує про економічне зростання, це економічне зростання робиться трудовими руками. Для цього має бути державна політика розвитку професійно-технічної галузі, щоб кожна дитина, яка хоче отримати робочі знання і навики, мала можливість отримати це за рахунок державної підтримки. Тому що нам невдовзі доведеться виписувати вже механізаторів, комбайнерів і будівельників з Китаю, з Турції, з інших країн. Тому що наші всі виїдуть по закордонах, де більші зарплати, а в Україні нікого не залишиться. Ми вимагаємо від уряду відновити державне фінансування професійно-технічної освіти, прийняти державну програму розвитку професійно-технічної освіти, скооперуватися із виробничниками, з реальним сектором економіки, щоб у нас ПТУ вчили не юристів-економістів, а будівельників і всі інші необхідні робочі професії. І таким чином вирішити проблему висококваліфікованої робочої сили. Ключове, щоб були робітничі кадри, це підвищення зарплати, соціальний захист і соціальна підтримка. Будь ласка, Наталя Королевська від опозиційного блоку.